господарів, вертеп до господі. Ми до хати всіх пускаємо. Дійство вертепне, бачити радо бажаємо. Богу помолитесь.
ще народився, спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Ідіть до Нього, усі люди, і поклін віддайте. Сину Божому на славу пісню заспівайте. Христос ся рождає! Славімо Його!